Сьогодні 8 грудня 2013 року. Українці Модени. Ті, які чують себе українцями, не можуть не висловити свого бажання приєднатися до Європи. Ми протестуємо проти непідписання угоди з Європою. Оті во майбутні українці, гляньте, козаки наші. Модені, українці Модени разом з Україною. Ми не можемо бути осторонь тих всіх подій, які проходять зараз в Києві. Ми разом з вами, українці, українці Модени, Віньоли, Мілану, Венеції. І оця ходьба, ця процесія. Ванду геть, мафія не нон, демократія. Я думаю, Янукович, вія! Це ж протилягника.